Вже вдруге українці відзначатимуть світле свято Великодня у час війни. Та попри трагічні події у нашій країні, серця та душі нашого народу осяює світло Господнє. І у цей день у нас всіх одне бажання. Здоров'я, мирного неба всім. У сім'ї буду святкувати, в кругу своєї сім'ї, дітей буду святкувати. І побажати всім хорошого настроєння, щоб в цьому році було у них весело, щоб не забували це свято. Щастя, здоров'я всім. Найне було, щоб люди покаялися. До Бога найду. Всім і під Богом. Це світле свято мукачівці відзначатимуть традиційно – у родинному колі. Дякують за цю можливість нашим захисникам. Хочемо побажати миру, злагоди, Божої благодаті в їхніх сім'ях. Тільки мир. І більше нічого. І щоб наші хлопці повернулися живими додому. І щоб всі хлопці наші се повернули живими. Зичать одне одному родинного затишку та мирного неба над головою. Доброго дня всім українцям. Бажаю вам у цей світлий праздник Воскресіння Христового любві, миру, здоров'я і всього найкращого, що ви самі собі побажаєте. І аби на нашій землі вже наконець-то настав мир. Це саме головне, тепер я рахую на наш непростий час. І у того люди будуть іще більш щасливими. Бажаю всім всього найкращого. Редакція телеканалу М-Студіо від щирого серця вітає вас з Великоднем. І нехай царюють у ваших серцях радість і душевний спокій. Нехай до вашої оселі прийде здоров'я, любов, щастя, добробут. Душа нехай світлішою стає, серце пламеніє любов'ю, а помисли стануть щирими та добрими. Нехай цей рік нарешті стане для України переможним. Христос воскрес!